В общем, передишка, мусора отступили. Отпиздені. Получили. Там же ж... Ну, блин, все уже позбирали. Ну, подивіться скріни, все будете бачити, що тут було. Так що, Україна, вставайте, народ, вставайте. Це чмо навіть не вийшло поговорити, блядь. Замість нього прийшов Беркут. Мусора пішли на перезарядку. Але мусора... Хочу кучкуватися знову. Якщо тут щось буде... Ну, старші люди тут. Народ! Відставка! Вставайте! Виходіть з дому! Все! Ор, приїдай і покажи, палити нахер. Кидали коктейлі, вон там з того боку видно, як горіли мусора. Того його дійшли, відступили, бля. Да? З самого початку, так. Вони перші пішли. Зламали стіну, почали бити палками. Ага. Потім звідти підсилення пішло, сюди. Так. Три шеренги. Так. Беркут, Скорпіон. Оце Беркут і є, Скорпіон так. І Корд. Вони били, гамцали. Гранатом тежку четверо скривавлено. Цивільному теж є побиті. Ага. Крові. Тут мужчина був, з забинтованою головою. І тут вони ламали двері. А тут я бачу. Передай вікон, падли вас. Дах відсопити. Уродна. Вони ж паркан зламали оцей. Бачиш, він кривий паркан. Суки. І машину так тягнули аж по землі, отак от, за шкіру. Бачу, а він ви забрали, ви вирвали того мужика? Ну хлопці вирвали, вони ще його тягнули звідти, аж тягнули сюди, так хлопці зразу його вирвали. Тож не хотіли віддавати. А когось забрали там, так? Да? Забрали когось. Дівчину, то хтось там на колінах, видно, вони на коліна поставили, чи забрали когось, чи дівчину окружили там якусь, не знаю, там казали, що було дівчину на коліна поставили. Да, блядь. Я бачу газом і... Я газом і мене вниз, дали вниз аж пече. Ну, і гранати кидали, да, гранати кидали. Да, світло-шумові летіли тут. Да, летіли. А кажуть, що ми перші почали. А сказали, кажуть, що ми провокацію. Це ці мусуки, ці мордвороти почали перші. Да. Провокацію робити. Хорошо. Значить, хлопці готовляться. Старші бабки тут кричать. Побачимо, що воно буде. Ні одного тебе немає, хлопці, ні одного. Нічого тут немає. Тут лише ми самі з нашими телефонами і відеокамерами, все. Ну, вон там видно, коли їх, як вони горіли, там чорно є. Тому і одійшли, пожежники притягли. Тут їх покромсали добре цеглами. Такий град цегл тут на них летів, вони, вірно, не ожидали. Ну і все отак. Може бути, ну мені це ламанулося. Ждем далі розвиток собитій. Побиті, коротше, і там, і тут. І дуже побиті є. Ну, в них якраз перерва. Блін, хтось дзвонить, зараз повернуся. Єгор, що вона? Покажи нам. Пройдем перше. А то рухую, все похую. Сколько не успокаивай людей! Не, вже можна не успокаювати. Де ти прийдеш? Ага, давай. Давай, їй.
вас бояться? Я думаю, єдиний вихід – це їх зустрічати в їх приймальних, в їх бізнесах, тут під парламентом і говорити з кожним. Самі по собі добровільно вони до вас не вийдуть, вони вас бояться. Які питання обговорюються там? Кожен день треба викинути. Сьогодні проголосував тільки один крок вперед, це включили в порядок денний закон про антикорупційний. Зараз обговорювали Міністерство у справах ветеранів і штрафи за порушення кордону з окупованими територіями. А на що імпічмента закону? Закон про імпічмент навіть не внесений до порядку денного, на нього немає голосів. А у кого імпічмент на Порошенка за зраду? Кримінальну справу може порушити тільки спеціальний прокурор. Рома, я всіх звав, всіх, всіх. Запитатися у київських, чому не хочуть йти, чому пояснень до сьогоднішнього дня не дали, як то в один день всі стали погані. Ти думаєш, чому мене біля вас немає? Ми вже на собі почувствовали. Давайте ми від себе свою людину, да ми з ним зустрінемося, не всі. Хай він піде, сяде, обговорить якісь питання. Смій двоє, без нікого, без нас, хай не боїться. Він сам нічого не зробить. Я запропоную це. А яка ваша вимога була? З чого все почалося? Спочатку була відставка Порошенка. Це я пам'ятаю так. Ну, зараз так само. Відставка Порошенка. А проблеми, що маємо зробити? Ну, хоча б якийсь діалог хоч можна з владою. Ми сюди прийшли. Так комісію треба створювати. Відставка Порошенка і Парубія. Зараз... Треба закон про спеціальну комісію приймати, якщо можна. І зараз Парубія ми кликали, щоб він вийшов. Де Парубій? Які? Але ж не Парубій. Дай Парубій прийти сюди, які були вимоги. Які там насадки? Які йшли МВДшники на Майдан, і вони пішли в зачистку. Тієї сторони і з цієї. Да, ось усючки. Тут стояв мітинг МВДшників. Нехай отпустять хлопці. Того пішли на Майдан, а тоді почали оці вочки нас зачищати. І почали бити людей. Там хлопців забрали. Провокували всю ситуацію, хлопці. Тихо, прошу. Ми всі свої вимоги заявили. Ми заявили на весь світ, що у нас мирна акція, що ми не будемо нікого атакувати, нічого ж так формувати. Ми запросили голову Верховної Ради вийти до людей і пояснити все, що відбувається. Ми хотіли до нього звернутися, щоб він поставив на порядок денний одне питання – недовіра президенту України за все, що відбувається в Україні. І нехай візьмуть на себе депутати відповідальність, чи вони погоджуються з тим чи не. Ми, звичайно, що розуміємо те, що процедурно питання так не вирішується. Але ми хотіли нагадати пану Парубію, що саме в такий спосіб, 14-й рік вони прийшли до влади, перед цим так само закликаючи нас, людей, які там були, і тих хлопців, які тепер загинули, які... пам'ять ми вшановуємо, приходити і так само, не дотримуючись процедурних питань, виходити, не боятися і звалювати владу Януковича. А як зіткнення почалося? Ми сказали, що якщо через 30 хвилин пан Парубій до нас не вийде, якщо вони не чують голосу народу, а ми просто тут не хтось, а люди, яких підтримує весь світ, це у відкритих соціальних мережах все транслюється, люди пишуть повідомлення, вони всі нас підтримують. І ми дуже хотіли, щоб він їм пояснив, що відбувається в країні. Ми дали 30 хвилин для того, щоб він вийшов і почув наші вимоги. А часу ще не пройшло, ми почали приносити шини. Ми дійсно повідомили, якщо через півгодини, якщо до нас не вийдуть, якщо не чують народ, то ми почнемо палити шини. Тому що саме за шинами почалося то, завдяки чого вони прийшли до влади. Щоб ви напомнити. Ми коли почали приносити шини, працівники спецпідрозділу пішли на штурм відбивати від нас все. Не почалися сутички, почалися непорозуміння. Це стало конфліктною ситуацією, воно накалило цей. Ми особисто, я стояв, намагався стояти, я думаю, це все видно на тому. Я і мій брат Володимир стояли, затримували навіть. Дійсно, ми попереджували, що можуть виникнути провокації. Ми звернулися до ветеранів військового табору, що якщо виникнуть такі провокації, звинять з двох боків, якщо спецпризначені будуть поруджувати свої функціональні обов'язки, які покликані тільки на захист того, щоб зупинити там громадські правопорушення, будуть бити людей, щоб вони також включалися. Так були десь випадки, що з нашого боку декілька хтось разів вдарив їх, але от я особисто, мій брат, я хочу просто знову звернутися до всієї країни, до всього світу. Ми прийшли сюди в мирний спосіб,
забезпечити свої права і змусити ту владу виконати свої обіцянки. Брата забрали. Я хочу, щоб ви знали, мого брата затримали. Я бачив особисто і багато, ну, на камерах видно, як він поруч зі мною стримував цей напад. І він зупиняв і людей, і цього. Я не знаю, що будуть вони йому інкримінувати. Я думаю, що він побитий. Я звертаюся до вас офіційно, прошу з'ясувати ці обставини. Крім нього затримали десь біля 9 чоловік. Докласти максимум зусиль, щоб ті хлопці не потерпіли, щоб їм надали медичну зараз допомогу. Зараз це займуся і брати допомогу. Хай вийдете, скажіть, подивіться людям в очі. Ми слуги народу. Пороха не мило, порубіть. Дивіться, я не знаю, чи це було зафіксовано, чи не було. Я дійсно стояв перших рядах, бо я обіцяв вам, що ми вас не підведемо. Ми не купка маргіналів, ми не проплачені. Я знову ж таки тільки сьогодні повідомив рахунок руху визволення, куди дуже багато людей хотіли. Я не знаю, як можна це купити. Свободу, кажу вам, не можна це продати. Я, стоячи передом до правоохоронців, так само, як і втячив, закликав їх виконувати свої функціональні обов'язки, не порушуючи їх. Вони мені говорили особисто: хлопці, ви молодці, ви переможете, але переможете тільки в тому випадку, коли у вас будуть тут десятки тисяч, сотні тисяч людей. Поки що ми не маємо права вас не ідентифікувати як грубих порушників правопорядку. Я з ними згідний, ми порушуємо, але знову ж таки повертаюся, так само ми порушували громадський порядок, коли вони нас закликали і коли вони прийшли до влади і спаскудили, продали ту честь тої небесної сотні і в тому числі працівників внутрішніх військ, смерті чиїх до нинішній день не розслідувані і ніхто із винних не поніс ніякої відповідальності. Ми можемо тільки гіпотетично подумати, що от хто це зробив, ну кому було вигідно, той зробив. Ми бачимо, хто на цьому має зиск, хто на цьому наживається. Ми не констатуємо, ми тільки підозрюємо, але констатувати чітко те, що вони довели країну до зубожіння, ви подивіться в коментарі, ми ніхто, ми звичайні українці. Я до 2 неділі тому назад, у мене відкрита сторінка, вона не заблокована, за будь-який пост отримав 2-3-4 лайки. Тепер це кількість позитивних повідомлень людей зі всього світу, з усієї України, зі всіх діаспор. Я отримую десятки тисяч перепостів, підтримань, теплих слів, Бог із нами. І знову ж таки звертаюся до влади і до українців. Українці, переходьте сюди і давайте змусимо їх на кінець виконати свої обов'язки або піти геть. Хто за що цього брата зараз? Ну, хто затримав? Спецпризначенці бачили багато людей, я особисто не бачив цього моменту. Тягли його по снігу, його побили, і я тому звернувся до народного депутата, щоб забезпечив йому і інших, Володимиру Малько, щоб забезпечити йому медичної допомоги. Ми бачили, як були побиті ветерани добровольчих батальйонів перед судом, коли було суд по Труханову. Ми бачили їхні заяви, коли ці хлопці, спецпідраченці, які були перетестовані із працівників колишнього Беркуту, прямо їм говорили, що ми не добили вас на Майдані в 14-му, ми зробимо це тепер. Не всі вони такі, між ними є тільки декілька, це було чітко видно. Є дуже нормальні, адекватні хлопці, а є, ну, реально люди злі, я не знаю, хто з нас, чи може вони ненавидять цю країну. Скажіть, будь ласка, що? А народ встане чи ні? Народ встане чи ні? Дивіться, я ще раз кажу, я вже звертався до народу України. Ми обіцяли вам, що ми зробимо те, для чого сюди прийшли. Я казав, я візьму телефон, я ці включу тисячі лайків, і ми з цими тисячами лайками, з тими 50 людьми, які пообіцяли вам, що ми виконаємо те, що чого ви нас закликаємо. Ми підемо виконувати все, що було намічено. Іван, чим ти все закінчиться? Дивіться, 2000 людей, і Україна діаспора теж, у мене 2000 людей зараз дивиться. Тому давай скажемо діаспорі чи закордонним друзям нашим, так, що ми хочемо, якої допомоги від них.
Я вже звертався. Я звертався, щоб вони робили свої заяви через своє посольство, то все. Якщо вони не придумали цього, це, якщо це не наклик, щоб Україна вийшла на перше місце по корупції у Європі, чи не знаю де, після того, як про Януковича вона була на сьомому місці ззаді, якщо це не пусті заяви, не наклик на Україну, то нехай вони починають щось зробити. Нехай не дають цим пройди там раніше, щоб вони їх розграбовували, а нехай вони допоможуть народу України у законний спосіб вибороти своє право. Нагадую, американці, ви аплодували Ющенку, ви аплодували Порошенкові. Але ви бачите, що, чим це все закінчується. Ця війна, на ній наживаються. Корупція із якихось енергетичних галузей, повідомлено нам із засобів, тепер перейшла у військову. Ми знаємо, що це закрита інформація. Там розкрадають наші кошти. Вони включили військові податки, вони обкрадають наш народ, вони продають на порошенківських заводах військову техніку втридорого. Ця війна їм на руку. Вона ніколи не закінчиться. Військові. Можливо, це дійде до такого рішення, коли вам будуть розказувати, що ми прийшли там підігрувати Путіну. Звертаюся до вас. Ми волонтери. Ми приїжджали до вас на передову. Тут більше ваших побратимів-ветеранів. Ніяким чином не ведіться ні на наші, ні на які заклики. Стійте на захисті кордону України, як ви це робили до цього 4 роки. Будьте напоготові. Ми тут стоїмо і за ваших дітей, і за своїх. Ми стоїмо за майбутнє України. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Переможемо. Друзі, ми стоїмо до перемоги. Прошу киян, хто ще не чув, хто не чув. Давайте до нас. Тут якраз тут. Не треба кричати, треба говорити. Валя, голова держави громади. Все, коротше, пізніше появимося.